Це перший локомотив, що прибув до станції Красногорівка за останні 7 років. Відсьогодні сюди відновлюють рух вантажних потягів. Цим керує машиніст Віталій. Їде з Покровська. У нас грузове рухання, ми грузовий состав вивозимо. Ну, це радує, що щось якось не заглохло. Ось до сюди вже путя проложили. Може, коли-то і далі будемо їздити опять. Ну, поки що хоча б до сюди, це вже радує. До станції Красногорівка приміське та вантажне сполучення припинене з 2014 року після початку бойових дій на Донбасі. Колії звідси і до залізничної станції Роя були розбиті снарядами. З серпня цю ділянку перевірили на міни сапери та розчистили від чагарників. Ремонтні роботи залізничних шляхів силами працівників Укрзалізниці та Мар'їнської ВЦА завершили 26 листопада. Виконали поточний ремонт колії. Замінили дерев'яні дільниці на залізобетонні шпали і виконали роботи по станції Красногорівці для забезпечення руху поїздів з швидкістю 15 км на годину. Приблизно 7 мільйонів потратили для виконання цієї роботи і відкриття руху. Не вдалося зробити енергозабезпечення, не вдалося зробити дію зв'язку та блокування участку. Відновили 16 кілометрів залізничних шляхів. Рух потягів на них, каже голова місцевої військово-цивільної адміністрації, дасть змогу залучити додаткові гроші у бюджет громади. Через те, що використовуватись буде залізничне полотно, Укрзалізниця буде сплачувати земельний податок до бюджету Мар'їнської громади. Також в подальшому перспективі буде підвіз сировини до Красногорівського цегельного вогнетривкового заводу та реалізація готової продукції також залізничним транспортом, що в подальшому дасть змогу працевлаштування більшої кількості працівників на завод та сплати коштів до місцевого бюджету Мар'їнської громади. До війни, каже директор заводу Олег Ривенко, там працювало 800 працівників. Наразі лишилося 120. Підприємство також планує виконання своїх ремонтних робіт по під'їзним дорогам. Ще потрібно відремонтувати 800 погонних метрів железнодорожної колії. У перший день роботи на відремонтовану ділянку залізниці пустили 2 локомотиви, які відвезуть у пункт ремонту вагони, що 7 років стояли у Красногорівці. Відновлювати пасажирські перевезення через бойові дії наразі не планують. Надія Задорожня, Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.